Доброго дня! Ви дивитеся перший денний випуск новин на UA Чернігів. Для вас у студії працює Діна Вонг. Наша команда зібрала свіжу інформацію про події цього дня у Чернігові та області. Сьогодні від ранку чернігівські дільничні виборчі комісії отримують пакунки з бюлетенями. У холі Деснянської райради Чернігова, де знаходиться окружна виборча комісія 205-го округу, бюлетені мають отримати члени 83-ї дільниці. Видавати їх почали з 8:30. Запаковуються типовими пачками по 500 штук. Якщо на дільниці кількість виборців менше, то додається там додаток. На кожному написан номер, пакувальник, є номер дільниці і кількість. Тобто все це з реєстром повірено, звірено. Три члена дільничних виборчих комісій, голова, заступник, секретар або хтось із них, інший член комісії, отримують виборчі бюлетені. Вони приїздять до окружної комісії, перевіряється паспорт, посвідчення і заповнюється протокол окружної виборчої комісії про видачу виборчих бюлетенів. Від окружної виборчої комісії до виборчої дільниці членів комісії, які везуть бюлетені, супроводжують поліцейські. На дільниці їх розпаковують і перераховують. Один. Два. Три. Не зазначено по списку виборців, це 1364 виборці. Однак по закону 0,5% від виборців у нас може додаватися додаткових бюлетенів. Тобто на нашій дільниці це буде 1374 бюлетені. Це робиться для того, щоб виборець, який зробив помилку в бюлетені, міг написати заяву і отримати новий бюлетень. Але ця процедура робиться тільки один раз. Деталі дивіться у наступному випуску новин. У ці хвилини триває засідання Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Зокрема, стане відомо, чи зобов'яжуть «Чернігівгаз» перерахувати споживачам із лічильниками додатково нараховані кубометри, повернути гроші тим, хто їх вже заплатив, та сплатити 850 тисяч гривень штрафу до держбюджету. Нагадаємо, оштрафувати «Чернігівгаз» на 850 тисяч гривень пропонує НКРЕКП. Такий проєкт рішення вона опублікувала на своєму офіційному сайті після позапланової перевірки «Чернігівгазу». Вона тривала увесь минулий тиждень. Підставою для перевірки стали скарги споживачів, які мають лічильники, на донарахування за приведення газу до стандартних умов. У проєкті постанови про накладення штрафу на «Чернігівгаз» йдеться, цитуємо, про ознаки зловживання ним монопольним становищем. До нарахування і застосуванням коефіцієнту приведення об'єму природного газу до стандартних умов названі неправомірними. Їх «Чернігівгаз» має перерахувати за показаннями лічильників, починаючи від жовтня. Тим споживачам, які їх сплатили, повернути гроші. Нацкомісія вже оштрафувала 7 облгазів із 20, в яких проводили подібні перевірки. У розгляді справи 23-річної дівчини, яку звинувачують у подвійному вбивстві, оголосили перерву до 14:00. Засідання почалося сьогодні о 10:00 у Деснянському районному суді. Заслухали покази двох свідків та перейшли до розгляду доказів. На минулому засіданні тиждень тому підозрювані продовжили термін тримання під вартою на 2 місяці. Нагадаємо, 27 квітня минулого року тіла подружжя знайшли в одній з багатоповерхівок на вулиці Мезенцева. У подвійному вбивстві підозрюють 23-річну племінницю вбитого чоловіка, яка проживала разом із ним та його дружиною. Своєї провини дівчина не визнає. Сказала, що даватиме свідчення після дослідження усіх доказів. Наша знімальна група була сьогодні на засіданні. Про його подробиці дивіться у вечірніх випусках новин. Портрети останнього гетьмана України Кирила Розумовського та членів його родини можна буде побачити у Новгород-Сіверському музеї-заповіднику «Слово полку Ігореві». На його території похований син гетьмана Олексій Розумовський. Його портрет також є серед інших. Експонати для нової виставки надав Батуринський музей «Гетьманська столиця». Виставка для відвідувачів відкриється 2 квітня.
У виставковій залі музею-заповідника «Слово у полку Ігореві» розвішують портрети останнього гетьмана України Кирила Розумовського та членів його сім'ї. Готуються до виставки. Ми її зробили разом з нашими колегами з Національного історико-культурного заповідника «Гетьманська столиця». Це такий наш спільний проєкт, і вона називається «Родина Розумовських у портретному живописі». Всі картини – це репродукції. Оригінали зберігаються в музеях країн Європи та Росії, каже Олена Радченко. Вони виконані так на високому художньому рівні, ці копії, тому вони цікаві. Тут, поряд з музеєм, у Спасо-Преображенському соборі похований син Кирила Розумовського Олексій. Чому ми з задоволенням взяли цю виставку? Бо один з родини Розумовських, Олексія Кириловича, перепоховали з почіпа, привезли і перепоховали у нас в Спасо-Преображенському соборі, в Спасо-Преображенському монастирі. Про місце захоронення Олексія Розумовського вказує табличка на підвіконні Спасо-Преображенського собору. До реставрації храму тут стояв надгробок, розповідає науковець. У 1999 році надгробок Олексія Кириловича Розумовського знаходився десь у цій частині Спасо-Преображенського собору. Взагалі-то ми маємо інформацію, що склеп з останками Олексія Кириловича, він знаходився десь у цій частині Спасо-Преображенського собору. Зараз надгробок лежить в одній з комор дзвіниці монастиря. Реставратори цей надгробок, вони його з храму витягли на вулицю, і він довгий час там лежав. При цьому було пошкоджено верхній шар яшми. Зараз він зберігся, бачите, фрагментарно, але він був зверху на всьому надгробці. А ще ми думаємо, що десь у цій частині було бронзове розп'яття. Таку інформацію ми знаходимо у одному з описів цього надгробку, який зберігся. Для реставрації надгробку коштів у музею немає, каже Олена Радченко. Я сподіваюся, колеги з історико-культурного заповідника «Гетьманська столиця» нам цьому допоможуть відреставрувати і помістити його там, де він був, у Спасо-Преображенському соборі. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на ЮА Чернігів. Поки що це всі новини на цю годину. Наша команда повернеться в ефір о 17:00. До того стежте за оновленнями у наших соціальних мережах та на офіційному сайті каналу cn.suspilne.media. Якщо маєте новину, телефонуйте 604-379, код Чернігова 0462. Дякую, що залишаєтеся із нами. Нехай ваш день буде вдалим і до зустрічі у наступному випуску.